Привет, ребят! Это программа «By Чихман» и я ее ведущий Чихман Тарас. Сейчас мы находимся на водоеме Кричевичи, где рыбачим с очень интересным человеком. Там через пару минут мы его покажем и представим. Пока расскажу. Мы вчера приехали где-то около 4 часов дня, промаркерились, расположились. Мой товарищ подъехал чуть позже, и я нашел дистанцию, такую бровочку хорошую на 60 метров. Начал ловить с нее, но как бы потом по совету своих товарищей, они сказали, что есть бровочка дальше, и лучше сосредоточиться на ней. Нашел ее, где-то на 95 метрах она находится, она чуть меньше. Расположился на ней, перевел свои оснастки туда, прикормил. Где-то через часик получили мы поклевку одного карпика, килограмма 4 плюс-минус. Ночь была холодная, утром был такой сильный туман. Вообще все было затянуто пеленой, и не было вообще ничего видно, вот реально. Но настолько было красиво и комфортно. Я начал выматывать снасти, оказалось, что в этой точке, где я ловлю, есть цепа. И я, к сожалению, там оборвался, пришлось немножко чуть пробить зону цепы, сместиться и вот с утра перекармливать точку, потому что я кормил как раз, получается, цепу. Сместился немножко левее, там вроде бы все окей. Самое главное, что если будет клевать рыба, чтобы она не переходила в эти оборванные лески, потому что там еще есть чужие лески, оставленные до меня. Поэтому солнце уже поднимается, становится жарче. На озере полная тишина. Вот сейчас появилась мелкая рябь. В принципе, по информации, рыба клюет, когда хороший ветер дует. Сейчас будем кормить, раскармливать точки и ждать ветра, ждать вот момента прохода рыбы, чтобы ее остановить и по максимуму половить. Поэтому пошли, будем знакомиться с нашим сегодняшним гостем. Витя. Привет. Привет. Итак, наш друг, рыболов, наш брат, карпятник, Витя Вацко, человек, которого многие знают в Украине, вообще во всем мире. Самый известный, самый старый, ну, в смысле, по количеству профессиональных лет, футбольный комментатор. Поэтому, Витя, я рад, что ты приехал, что вырвался. Как дела? Супер. Супер. Как, да. Какой счет? 0-0. 2-0. А что 2-0? Ну, там 0 и там 0. А. Чем сейчас занимаешься? Я зараз... Собрал спот, вижу. Да. Забрав спот. Тут трошки намешал. А да я намешал. Вот. Будешь кормиться? Да, вкусняшки. Ну, у тебя большая фракция. Пелец. Да. Хочу крупную фракцию. Хочу великую рыбу. Слушай, ну а расскажи сразу тогда. Ты всегда так кормишься, ну, пелецом? Да. Больше ничего не добавляешь? Боровые, зерновые? Не, я не люблю зерно, я докладаю кукурузу консервованную. Угу. Сегодня, может, ну, подумаемся, может добавлю чуть позднее. А чего не любишь зерновые? Ну, ты знаешь, я когда їжу, я... У меня как-то так складалось, причем я використовував один микс пелец. Называется Big Fish Mix від карпів. Щоб велику рибу ловити. Ясно. Тобто, ну, сам розумієш, я на рибалку їжу не пахати. Я їжу просто от відпочивати. Просто я не люблю, коли клює кожні 10 хвилин чи 15. Тобто ти відсікаєш? Ну, я стараюсь. У мене не завжди виходить, у мене син балдіє. Ну, а тоді, коли ти не відсікаєш, ти ловиш? Ну, коли ну, як? Ну, поки що я не згадаю, так, щоб була рибалка, коли я не ловив. Угу. От, а... Ну, дай Бог, щоб сьогодні такого теж не було. Ну, дай Бог, ну, поки що. Дивись, вітер в нашу сторону. По всіх, кстати, канонах, да. Кстати, по всіх, да, канонах, по всіх законах ми... Кстати, да. Якщо ми не чайники, то ми маємо якусь рибу піймати, знаєш. А кстати, да. Я, ну, ти не чайник, я в тебе вірю. А я сам подивлюсь. Слушай, ну... Смотри, сейчас уже 8:30. Давай покормимся активно. И потому что если ветер усилится и как раз будет усиливаться в нашу сторону, то, возможно, мы сможем остановить какую-то проходящую рыбу. Да, давай, я бачу, что тебя багато пыли. Да, идем посмотрим, что у нас. Так, в нашем ведре вот большие 20-е растворимые бойлы, кальмар, клюква. Вот эти маленькие зернышки – это конопля. 10-е вот эти маленькие бойлики – это вареные бойлы, специи. Маленькие гранулы пелятся халибут 6 мм. Больше здесь ничего нет. Вот эта мутная смесь – это сухое молоко для визуализации. И также здесь добавлено
немножко бустера и масла кукурузного. Вот если бросить смесь в воду, то вы видите, зернышки конопли разлетаются, что-то плавает сразу, какие-то частички от конопли или там сушеные. Вот это все, что плавает сухое, это сушеный гамару, сушеная дафния, которая тоже есть в зерновых. И сухое молоко вот так вот мутит. Поэтому сейчас мы должны создать облако мути. Витя создаст крупную фракцию спелица. Ты знаешь, Тарас, я тебе скажу честно, вот ты точно поймаешь на эту штуку. Выглядит супер. Знаешь, не всегда оно так, к сожалению, да, получается. Ты вроде бы думаешь, как бы мы вчера с тобой вот общались вечером, и ну, как бы так и есть, вывели фразу, и так оно и есть на самом деле, что рыбалка вообще это не точная наука, не закономерная. То есть это не так, как ты сделал все по правилам, как, допустим, там, в строительстве или там, да даже в изготовлении тех же бойлов. Что ты вот если все сделал по правилам, то оно так и будет стоять, будет работать, дом будет стоять, машина будет ездить. Ты можешь на рыбалке сделать все по правилам, но потом приехать и ничего не поймать. Потому что есть всегда фактор, не зависящий от рыболова. Есть фактор погоды, фактор там, давления, ветра, чего угодно. Арендодателя, водоема, ну, может влиться в твою историю много каких-то независимых от тебя факторов. Не, ну, послушай, тут в плане водоема, я думаю, тут нема ніяких запитань, тому що водоема, я чесно, я два роки хочу на неї потрапити і спеціально підгадав відпустку, там їздять люди на море, ще кудись, я приїхав сюди на рибалку. Тут дуже сильне озеро, і воно дійсно просто супер. Кстати, ми з Вітя так інтересно сконнектились на рибалку, він мені написав в Фейсбуке, случайно, я даже не понял, что это он, написал, что подобрать, какие вкусы на Кричевичи. Потом до меня дошло, что, ну, что это Витя. Я ему набрал, или он мне позвонил, уже не помню. И я говорю, давай поедем вместе, порыбачим просто. Он говорит, давай. Вот мы и приехали. И мы первый раз. Ты первый раз, да, тут? Я, да, первый раз тоже. Ну, слушай, ну, вражение, правда, классно? Водоем, супер, конечно, просто большой, интересный. Сразу видно ухоженные, хозяева очень сильно вымазки, стараются, вымазки, вымазки большие, комфортные. Тому, якщо ми не піймаємо, то ми чайник. Да, ми чайник. Я тоже. Да? И Олег. Не, ну ты головный, тому що дивись. Я главный чайник. Да, ти, тут, знаєш, я можу не піймати. Я приїхав сюди, посиділи, повечеряли, попили чай, каву, поспілкувалися, нормально. Син там десь, потім покажемо сина, гуляє. Син вже наловив цих от на опарші, да, він своїх анчоусів вже набрав. От. Мені вже все окей. Я вже хорош. Піймаємо карпа, я буду задоволений. Не піймаємо, я не буду розстроєний. Але просто розумієш, що коли красива природа, ти вже отримаєш. Я, наприклад, так, вже отримую задоволення. Конечно. Виїхав, телефон відключений. Ніхто не дозвониться. Тому все, ловимо рибу, спілкуємося. Якщо що, дзвоніть мені. Ладно, давай кормити. Макс – найбільш надійний напарник. На споді – артист, на підсаку – царь. Супер. І заставляє працювати на рибалці. Царь, артист. Да. Бабах! І такий паровоз така. Знаєш, я, коли там пару годин рибачиш, все можу зробити кавусько. Сісти, вже нічого не хоче. Да, кстати. Ну давай. Арбайтен, ще раз арбайтен. Кофе треба випити. Я говорю, давай же цей. Наловились риби, все, відпочиваємо. Ні. Тату, мені рибалка ніколи не надоїдає. На. Давай. Знаєш, я в його возрасті був таким же самим, помішаним. Ну, якби я і зараз немного помішаний, але в другому плані. Да, я надоедал всем. Ну как, всем это был в основном мой дядя, мой дедушка.
Витя, ну мы с тобой два таких кофемана и чая-любителя. Сейчас попьем кофе. Хочу кое-что узнать вообще, как ты попал в футбольную тему? Ну дивись, якщо про футбольну тему говорити взагалі, то я займався футболом з Дюшор 4 у Львові. От, займався, я не пам'ятаю, скільки років, з 10, по-моєму. От. І закінчив з Дюшор 4. Трошки грав футбол на такому, я називаю, ну не грав футбол, я називаю то ковирявся. От. Називається, тут це не професійний рівень, це називається рівень футбол за гроші. От, там чемпіонат області і так далі. Поступив на факультет журналістики. Угу. Во Львові, так? У Львові, так. Да. Це Львівський факультет журналістики, Львівський національний університет імені Івана Франка. І от то все було таке, паралельна тема. Трошки футбол бігав, тоді ще бігав, зараз хожу. Головне, що не ползаєш. Так, то правда. От. І, ну, і вчився в університеті. Потім мав травму. Таку? Ну, думаю, з коліном була проблема. Да. Тобі, да. З коліном була проблема, але просто розумієш, опа, така рівень такої медицини був на той момент, що знаєш, тоді після операції на меніску можна було закінчувати з футболом. Ага. Тому що 50... А тобі операцію зробили? Ні, мені ніхто нічого не робив. Скажіть, робіть. Ще. Хорош. Дякую. Ні, мені операцію не робили, просто ти розумієш, в чому? Мені там мені три різні діагнози поставили. Ну, понятно. Три різних врача, три різних діагнози. Так, і знаєш, я, в принципі, розумів, що я футболістом буду таким собі. Угу. От, і краще, я ж сказав, що я вважаю, що треба робити щось або добре, або не робити взагалі. Угу. От, і знаєш, в мене ну, там навчання, не то, що я не скажу, що я там сильний був студент, що я сильно вчився, але я дуже рано почав працювати. Там, от я пішов після першого курсу на практику газети, відразу почав працювати. Мене взяли на ставку відразу. От, така газета була там, «Суботня пошта» у Львові була така газета, там багато студентів працювало з університету, з нашого факультету журналістики старші. От мене взяли на ставку і там відразу призначили там за відділом спорту. Mm-hmm. От. І, ну, знову ж таки, мені ну, пішло. І була тема близька, і знаєш, за той час, що я був там, ще в футбол ковирявся, ну, там в мене певні контакти, ну, не то, що контакти, познайомився там, з тим грали, з тим грали, з тим грали, з тим там спілкувалися, проти того грали. Так от друг друга знало, значить, воно мені допомагало на початку кар'єри знаходити там спільну мову, там, дай, ну, в когось там взяти інтерв'ю. От у мене перше завдання було газеті. Візьму інтерв'ю в тренера ФК Львів Степан Юрчишин. Ти писав в газеті? Да. Такі заміски. Тобто, знаєш, я, ну, в кого є номер телефону? Тож не то, що зараз написав там Skype, WhatsApp, Instagram, Facebook, а тоді ж тоді навіть мобільних телефонів не було. От. З товаришем, з яким грав в футбол, він там десь колись працював з Юрчишиним, взяв в нього номер телефону, набрав йому, з Федоровичем зустрілися, угу, поговорили. Знаєш, і воно так от ну, пішло-поїхало. Пішло-поїхало. Ну, а взагалі, желання було у тебе стати коментатором як-то? Ну, звичайно. Нас... Ні, звичайно. А як? Ну, якщо нема бажання, Тарас, ти ж нічого. Якщо в тебе бажання нема, як ну, заставити, тебе ж ніхто не заставить. Я маю на увазі, наскільки сильно воно було і коли воно з'явилося? Я тобі поясню, як. Я працював в газеті, після «Суботньої пошти» я перейшов в газету «Експрес». Це найбільша газета, найкрупніша газета Західної України з найбільшим тиражем. У мене там також я був за відділом спорту, у мене була ну, хороша зарплатня, особливо по львівських мір. От, і в принципі для, там, для 19 чи 18-річного пацана, будь ласка, живи собі, працюй, займайся улюбленою справою. Але ну, от я, у мене щось таке було, знаєш, у мене було не то, що бажання, впевненість, що в мене вийде стати коментатором. Футбольним. Тому що на той момент нас на телебаченні там, ну, працювали там, ну, як люди такі old school. Знаєш, всі дивились футбол, плювались від ну, футболістів, не, там, не готувались до ефірів. Ну, таке, знаєш. От.
старше. Я їх не засуджую. Це, ну, це їх це справа. Просто старше. Це їх це справа просто. Да, вони, ну, натомість там дехто з них вважав, що, ну, метр, що не топ. Знаєш. Ну, якщо, наприклад, показують, я не говорю там переплутати там умовного. Ну, давай так, наприклад, Гора Малакяна там і Гліба Бухала, да? Умовно. Ну, перепутати Патріка Клюйверта і Рівалдо в Барселоні. Ти розумієш? Це то саме зараз от перепутав Месі і Бейла. Слушай, ну Рівалдо, я пам'ятаю. Ну, ну топ. Так нравилось. Просто ти розумієш, так, це топ були футболісти. Топ-футболісти. І ну, тут, там люди метри могли собі могли таке зробити. А як? Розумієш, на крупному плані, на крупному от, показують Рівалдо, він говорить, це Патрік Клюйверт. Розкажи взагалі, а як от коментаторська будка на стадіоні? Как ты куда смотришь? Монитор какой-то один, второй, третий, большой, маленький? Нет. Как? Ну, на стадионе ты дивишься на поле, на плюс, поле. Плюс монитор. Є в тебе, да, монитор, то, что бачить люди по телевизору. Как ты распознаешь, вот, допустим, далеко там бежит футболист, кто это? Ну, я не знаю, как сказать. Я, ну, якось, ну, так. Ну, вот смотри, приходят, допустим, две команды. Ти как-то як ти готуєшся? Ну, дивись, ти, ну, ти знаєш номера всіх футболістів. Ні, ну, по-перше, в тебе є номера, в тебе протоколи. Протоколи. Да. По-друге, ти ж ти готуєшся, ну, ти, ну, твоя робота в тому числі дивитись футбол. Тож, знаєш, багато хто думає, що от, робота коментатора. Яка? Гра починається 19:00, ти в 18:45 зайшов туди, взяв склади і почесав до 21:35. Сказав до побачення і поїхав додому. На тому вся твоя робота. То ж неправда, ну так не є. Ти розумієш, щоб дивишся, ну, треба дивитися багато футболу. Коли ти дивишся багато футболу, ти дивишся там вдумливо, да? Тому що можна дивитися по-різному. Можна взяти собі. Можна книжку читати. Можна взяти відро Півасіка, тут якийсь інстаграм в айфоні і дивишся. Знаєш, ти дивишся, ти нічого не бачиш. Коли ти дивишся вдумливо, я, наприклад, наш чемпіонат зараз я дивлюся завжди з ручкою, з листочком, тому що я ніде, я потім в інтернеті не можу знайти, ну, там, за якусь схему грали команди. У нас, ну, так от наліплять там, чотири різні ресурси дадуть тобі чотири різні схеми. Знаєш, мені, для мене там, в моїй роботі мені важливо це знати. Я дивлюсь, переглядаю, там, ну, стараюсь, там, виписую, записую собі такі речі. Особливо там, на початку сезону, поки воно нас не дійде до автоматизму. Тому що зараз дуже багато нових футболістів, молодих футболістів, футболістів, які можуть зіграти одну гру, і більше ми ніколи про нього не почуємо. Але, ну, ти стараєшся там більш-менш, не на 100%, тому що зараз така ситуація, що на 100% я впевнений, ніхто в Україні не знає нашого прем'єр-лігу. Ти стараєшся, ну, хоч більш-менш бути в курсі, стараєшся там знати сильні слабі сторони того чи іншого футболіста. Ти взагалі просматриваєш тільки наш чемпіонат чи всі? Ну, зараз останні роки я в основному дивлюсь на 80% наш чемпіонат. Наш. Да. Ну, але таке то трохи садомазо. На даний момент. Тому що ясно, що хочеться подивитися Манчестер Юнайтед, Челсі, але мусиш дивитися зірка Олександрії. Розумієш? Або Сталь Олімпія. Тому що вони грають паралельно, тобі треба, ти не будеш говорити там вечором в студії про Манчестер Юнайтед, Челсі, ти будеш говорити про Сталь Олімпію. Тому, ну, виходить наш чемпіонат просто за часом, за початком матчу, він перекриває там фактично всі останні. А якщо ти подивишся три матчі нашого чемпіонату, ввечері 21:45 ти включиш чемпіонат Іспанії, якийсь хороший матч, давай або чемпіонат Італії. За рибалку. Да. Клюй. Давай, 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 давай. Vamos, vamos. Vamos. Наш, коли ти подивишся три гри нашого чемпіонату, буде навіть дві. Ти включиш ввечері 21:45 чемпіонат Іспанії, або чемпіонат Італії, хороший матч, чемпіонат Італії. Я Італію не дивився 12 років. Зараз знову почав дивитися. Ну, тебе не буде просто сили подивитись, вдумати, ти вже не соображаєш. От. Тому основна ставка на наш чемпіонат, основний акцент на наш чемпіонат, тому що це моя робота. Я зрозумів, слушай, розкажи, у тебе були якісь куміри, там, може, в Совєтському Союзі, коли ти починав? Із коментаторів. У мене був не в Радянському Союзі. Були, дивись, в Радянському Союзі були, на мою думку, два топи. Хто це? Ніколай Озеров і Коте Махарадзе. Напевно, Коте Махарадзе і Ніколай Озеров. Так, як працювали вони, ну, працювати нереально.
нереально. Хоча мені зараз деколи здається, що от мені було б цікаво послухати їх зараз, да, в умовах розвитку там, інтернету, в умовах технологічного прогресу. Розумієш, коли зараз фактично в кожного є доступ до кожного. Знаєш? Ясно, що це, але це не зменшує їх велич. Розумієш, як Пеле був великим футболістом в свою еру. Хоча говорять, зараз дивишся той футбол, здається, вони пішки ходять порівняно з нинішнім футболом. Він видатний футболіст, він великий, він король футболу на все життя. Знаєш, так само... Я як смотрел матчі з Пеле, там, допустим, з Марадоною, вони, звісно, вони не ходили з пішком. Це люди, які... Ну, тоді суперники ходили пішки. Зараз футбол зовсім інший. Але в мене, якщо говорити про людину, яка мені тут імпонувала вже так в зрілому віці, як коментатор, це польський коментатор Даріо Шпаковський. І ну, просто тут важко в центральній, там, на східній Україні. Тут, розумієш, це західна, ну, ми ж поляк. Да, ми виросли в західній Україні. Да, я польська мова, я вільно володію польською мовою. От, я можу, я навіть розкрию тобі секрет, я можу спокійно отримати польське громадянство. Тому що в мене бабуся народилась в Польщі там по документам. Ми колись вивчали ту всю історію. От, але ну, вивчали ми ту всю історію, але я не отримую польське громадянство. От, можу, але не хочу цього робити. Тому, розумієш, от людина жила грою. Людина такий фонтан емоцій, ти не міг відірватися від гри. Він давав тій грі такого ну, емоційного забарвлення, такого смаку, знаєш, от як ти якийсь вбойлий ліквід лієш, щоб підкреслити. Вбойли хороші, але ти ж доливаєш, ти ж от, даєш чогось особливого. І я вважаю, що від саме от його матчі, його робота, його репортажі, вони мали великий вплив на мене. Я хотів, як він. Я хотів, ну, принаймні, ну, постаратися, як він. Я от, со стороны тебе скажу, как взгляд с трибуны, на самом деле, понятное дело, что когда выходят, даже если взять каких-то звездные команды, там, допустим, как вот там Реал, Ливерпуль, когда выходят они на игру, это понятно, что игра сама по себе уже красива, она значима, она, ее ждут миллионы, но комментатор это вот изюминка этого всего. Это человек, который просто вот тебе вливает в голову всю игру, ты смотришь вроде бы визуально это все, но ты вот благодаря комментатору ты все это как-то чувствуешь. Ну, тому, розумієш, в тому і полягає мистецтво роботи коментатором, щоб додати якоїсь специфіки, дати якогось особливого присмаку, смачного присмаку матчу, тому що як мінімум не зіпсувати. Пока я заваривал себе кофе, произошел такой хороший, дичайший паровоз. И вот момент самый такой опасный, коварный, который вообще надо аккуратно с ним быть, это удилище в клипсе. Рыба подмотала прямо под клипсу и еле-еле вот хорошо, что стопорнулась и чуть-чуть получилось ее немножко поднять и отвоевать какое-то количество оборотов. Ну, так сопротивляется. Неплохая рыбка наверняка. Радует, что хоть какая-то пошла динамика. И, как обычно, сработала тактика. Пойти сесть, взять печеньки, взять чай, кофе. Она у меня с детства работает. Как только в руках оказывается какая-то еда, у меня случается поклевка. Пошла уже в Витину зону. Сейчас надо как-то, чтобы не пересечь Витю. Я попытаюсь ее оттуда вытянуть. О, она уже зацепила. Нет, красная, другая.
сожалению, приходится боковым вываживанием ее оттуда вытягивать. Витя, а возьмешь подсак? Да. Только, может, ручку подальше. Давай. А я думаю, рыба хорошая. Не амурчик, Тарас? А? Вряд ли. Опусти воду подсаку. Попа поволок. Да, тузик. Прикинь, так сопротивляется. Блин, похуже, чем на подкове. Вообще не поднимается. Что за рыба? Я представляю, если пятнашка клюнет. Что делать? Вообще его нельзя поднять. Это все, парень, хватит. Мы увидели, что ты не... Смотри, вообще. Он вообще плевал на эту удочку. Ну, я хочу сказать, что... Не... Четыре. Не, больше, наверное, 5. 5. Но не 15, как хотелось бы. Корм даже не успел размыться еще после заброса. Сейчас очень важно. Я руками у него в ротовой полости вынимал крючок, поковырялся. И самое важное – это обработать ротовую полость от моих рук. Потому что у меня на руках определенные бактерии. Надо запшикать. Спрей ему не для того, чтобы как-то что-то сделать с его ранкой от крючка, а он для того, чтобы больше убрать заражение от внешнего фактора, от человеческих рук. Да и все. Все, сейчас его переложим на мат, сфоткаемся, на маленький мат снимем и отпустим. Берем рыбку, которая бойкая, хорошая, сильная, реально сопротивлялась, очень здорово, очень хорошо. Все, мы тебя сейчас отпускаем, приводи нам 10 килограмм карпиков, таких тяжелых.